Що це був за конкурс? Я казацька рада. Де саме він проходив? В Києві. То ти щось малював на той конкурс, так? Так. Що саме? Козака. Козака? А звідки така ідея була? Якого козака? Що змальовував чи з уяви малював? З уяви. Козак був на коні чи з як? Портрет. Угу. Козак. Це його коза ще був на афіші. Також як тільки про конкурс була афіша, зараз ці фотографії я вам покажу. Їх так багато що. Павлик, ти довго малював картину? Ні. Скільки часу потратив? Годину. За годину часу намалював? Дві, але він так захоплено. Як всі, так і зразу його намалював. Не було так, що чуть-чуть помалював і пішов ще щось, він одним махом. Угу. Ось такі ті, що збільшені, такі з плечисті трохи фотографії. Угу.